Цими днями в післяобідній час у Мукачівському мікрорайоні Росвигово було галасно. Там лунала музика, було чути дитячий сміх та радісні емоції дорослих. А все тому, що в супермаркеті «Алма» на вулиці Яворницького відбувся черговий розіграш призів. Для чого розіграємо? Для того, щоб бути цікавішим для наших покупців потенційних. Відповідно, для покупців, щоб ми були цікаві не тільки як магазин, до якого прийшов і купив найнеобхідне з продуктів харчування або будь-якої іншої групи супутніх товарів, а й в тому, щоб було цікаво, якась гра. Відповідно, так само ми проводимо розіграші не тільки біля магазинів, а й у Фейсбуці, онлайн розіграші. Ще кількома днями раніше у супермаркеті «Алма» між мукачівцями розіграли телевізор. Цього ж разу призи були не менш дорогі. Учасники-щасливчики отримали набори харчових продуктів, сучасні кавоварки та новенький смартфон. Умови були найпростіші – придбати будь-які дві одиниці товару певної торгової марки на суму від 50 гривень одним чеком. На звороті написати прізвище, ім'я по батькові та номер телефону, кинути квитанцію у скриньку, ну і, звичайно, бути присутнім з документами, що посвідчують особу на самому розіграші. Юлія Вікторівна Ігорівна Захарова. Захарова, ось вона тут. Давайте поаплодуємо, Юлічка Ігорівна. Я взагалі ніколи нічого не виграю, це взагалі перший раз, взагалі в шоці. Дуже дякую всім. Дві позиції від компанії «Данон» виконані. Тримайте, це ваше. І кавоварка від закарпатської фабрики кави також ваша. Ну і, звичайно, найбажанішим подарунком був 11-й айфон. Всі затамували подих, і ось вона щасливиця. Власницею новенького смартфону стала мукачівка Надія Бідзіля. Друзі, Бідзіля Надія особисто знаходиться біля мене, а це означає, що айфон 11-ї моделі від компанії «Денон» переходить саме в її руки. Ми вас вітаємо! Я не знаю, в мене слів нема просто. Я дуже рада. Я не знаю, що сказати більше. До слова, присутні підкреслили, що часто відвідують мережу супермаркетів «Алма» через їх зручність, широкий асортимент товару та привітний в обслуговуванні персонал. Кожен дуже часто, кожен день майже, бо я тут рядом живу, ну дуже класно, мені подобається. Кожного дня практично зараз на базар не ходжу і постійно в магазині закупляюся. Так, клієнтська база в нас велика, беручи до уваги практику ведення мереж і іменно даного формату продуктових мереж, можу сказати, так, в нас велика база на сьогоднішній день в Закарпатській області. Тобто ми, я рахую, з локальних мереж і номером 1 на сьогоднішній день. Ну і на сам кінець пан Руслан додав, що це не останній розіграш у «Алмі». Їх систематично проводитимуть у різних мікрорайонах Мукачева, аби задіяти якнайбільшу кількість містян.